Хотілося б почути вашу оцінку цієї ситуації, в першу чергу правову оцінку, тому що Василь Віконський вже визнав, що дійсно були дрібні порушення, так як він про це сказав, так, під час цієї спецоперації, зачистки, так, акції якоїсь такої, яка відбувалась там в Соснівці, там не було шевронів, так, у всіх полісменів. От, що ви про це скажете, як юрист, яку можете дати правову оцінку тому, що відбулося? Дякую. Ще раз доброго вечора усім. Давайте я відмежуюсь як юрист, як голова громадської ради, радше скажу, тому що найперше треба розділити блок вугілля і блок того, що трапилось. Так ось блок того, що трапилось, цинізм, я вам розкажу, влади і цинізм того керівника, я його не назву керівник, я його по-чесному сьогодні назвав і танкістом, і псом його називали, здається, та і ким тільки не хочеш. Тому що не можна сьогодні в нашій країні давати команду зачищати людей. Особливо тоді... Особливо тоді, коли це є учасники АТО, які блокують справді російське вугілля. Особливо тоді, коли там є жінки і діти. І знаєте, саме цинізм в чому? Що коли вчора закликали тих людей з Сокалю, Червонограду, в присутності обласної адміністрації, в присутності керівника митниці, прокуратури, СБУ і всіх решта, знаєте, що вони почали? Не з вибачень. Не з того, що ми дійсно допустили помилку, а з того, що митниця відкриває телефон і каже, да, дійсно, згідно митних декларацій, з 3 по 20 надійшло 8 митних декларацій. З Російської Федерації ми розмитнили це вугілля і заплатили в бюджет аж 5 мільйонів гривень. Тому якого милого ви там блокуєте інвестицію в нашій країні? Так ось після того один із учасників АТО каже, послухайте, це говорить те, що влада зараз сказала іншими словами. Ви, хлопці, воюєте, захищайте нашу територію, а тут ми будемо торгувати. І нам, в принципі... І нам байдуже, чи на вашому здоров'ї, чи на вашому житті, чи на вашій крові, чи на ваших сім'ях. І коли він дав вказівку зачищати людей, він бачив там жінок і дітей. То один із працівників отих незрозумілих беркутівців, я по-іншому не назву, двічі вдарив жінку в ніс, і ще камінням її докидали, і дитина, яка стояла збоку, психічний зрив був. Це жахіття. Це сьогодні, в 21 столітті, коли в нас пройшла революція, коли нова влада сказала, що ми живемо по-новому, керівник поліції знаєте, що каже? Та мені байдуже на народ. Друзі, ви мені не указ, мені указ князів. А князів хто в нас? Він, значить, дав команду випустити це вугілля, і його жінка зразу 650 тисяч євро везе через кордон. Принциповий зв'язок тут ми бачимо. Так це нормально сьогодні? І що робить президент, що робить міністр внутрішніх справ? Та нічого, жодної реакції. Але, дозвольте. Вчора принципова позиція була, ми з учасниками АТО, з усіма, тільки яким можна, з мешканцями об'єдналися, сказали, сьогодні ми не випустимо того пса з апаратної наради, того танкіста, поки він не напише заяву на звільнення. І знаєте, що він нам сказав? Я не напишу, я вам сказав.